Вітаю вас. В ефірі інформаційний випуск у студії Віталій Постемський з перекладом на жестову мову Ольга Рибак. І на початку коротко про головні теми випуску. У Хмельницькому сьогодні запустили 2 розумні зупинки. Ще 3 обіцяють облаштувати до кінця тижня. Більше місяця не працював світлофор на вулиці Чорновола у Хмельницькому. За цей час там сталося 2 аварії. Подолянка у національному строї прикрасить Хмельницьку багатоповерхівку. Подружжя художників з Івано-Франківська завершує роботу над муралом. 2 розумних зупинки запустили сьогодні у Хмельницькому. Обидві розташовані на вулиці Подільській. Встановила зупинки за власні кошти житомирська фірма «Дозор Україна». Подробиці в сюжеті Ірини Аріо. 2 розумних зупинки запрацювали у Хмельницькому. Обидві розташовані на вулиці Подільській, біля одного із супермаркетів та першої поліклініки. Встановила їх у рамках проєкту обладнання громадського транспорту GPS-навігацією житомирська компанія. Кошти з міського бюджету не витрачались на зупинки. Фактично все зроблено за кошти інвестора. Що будуть мати хмельничани від цієї розумної зупинки? Тут є можливість підзарядки мобільного телефону, є Wi-Fi, є розклад, електронний розклад, який інтегрований в систему GPS-навігації, де вказується час прибуття транспортного засобу на зупинку. Обслуговуватися зупинки буде комунальне підприємство «Електротранс». Встановлення і облаштування однієї такої розумної зупинки коштує 160 тисяч гривень. Як розповів комерційний директор компанії «Дозор Україна» Андрій Умінський, для того, щоб додатково налаштувати електронне табло, потрібно ще 3 тижні. Я поки не розумію, що там написано. Це час прибуття, напевно, до якого часу, за який час повинні прибувати, так? Ну, поки зручно, тільки подивимося, чи воно відповідає дійсності. То не треба чекати. Подивився, ти ж треба чекати, але якщо ти спішиш, то сідаєш на той, де зручніше. Хмельничанка Ганна Черевик інформацію на табло ще не вивчала. Можна посидіти, можна передихнути, бо в тролейбусі точно стояти. Гарно місто оновляється зупинками, тротуарами, навіть там, де не потрібно, а все рівно роблять. Де не горящі, як то кажуть, але роблять. Це зручно, особливо коли їдеш, наприклад, з навчання і розряджається телефон, можна підзарядити. Виготовлена розумна зупинка з гартованого скла. Нині такі є і у Чернігові, Ужгороді, Івано-Франківську, Рівному, Житомирі і Миргороді. Вона європейського зразка, да, тобто саме так виглядають зупинки, які є в європейських містах. Вона є прозора і тому дуже легко вписується в будь-які частини міста. Відеокамери, які цілодобово спостерігають за тим, що тут відбувається. Тобто зупинка є таким же острівцем безпеки. І потім ще буде довстановлена кнопка тривожного виклику. Електронне табло, яке встановлене сьогодні на зупинці в місті Хмельницькому, це є наша нова розробка, і ні в одному місті ще України такого електронного табло ще нема. Плануємо, крім цих 4 зупинок, то що ми відкриваємо на День міста, до кінця року зробити ще 2 розумні зупинки, продовжити роботу в наступному році і також компанія має встановити, ну, протягом короткого періоду часу 10 електронних табло, такі, які ми бачимо на цій зупинці. Ірина Аріон, Віктор Кривий, новини Поділля Центр. Роботу світлофора поблизу Хмельницької міської ветлікарні сьогодні відновили. Про це нам повідомив виконуючий обов'язки директора фірми, яка його обслуговує, Олег Захаренко. Нагадаю, світлофор на вулиці Чорновола не працював більше місяця. За цей час на цій ділянці дороги сталося 2 аварії, каже поліцейський роти номер 3 батальйону патрульної поліції області Євген Нікітенко. Подробиці у сюжеті Дарини Денисенко. Перша година дня. Вулиця Чорновола, 176, що у Хмельницькому. Саме тут, поблизу міської ветеринарної лікарні, і не працює світлофор. Що світлофор не працює, жителі цього мікрорайону неодноразово повідомляли патрульній поліції. Поряд ветлікарні протягом тижня не працює світлофор. Просять відреагувати, так як там ходять діти. Чорновола, 176. Поблизу вказаного будинку не працює світлофор, внаслідок чого трапляються аварії. Повідомили, що поруч з ветлікарнею не працює світлофор.
Перша скарга щодо непрацюючого світлофора до патрульних надійшла наприкінці серпня. Наразі їх більше 20. На лінію 102 надійшло більше 20 скарг на неробочий світлофор по вулиці Чорновола. Наразі там встановлений так званий розумний світлофор, який вмикається при натисканні кнопки. Але вмикається він не одразу, а протягом 5-20 секунд. Він дає зелене світло для пішохода. На час, поки світлофор не працює, там сталося 2 ДТП. Алла Чепко мешкає у будинку на вулиці Чорновола. Каже, світлофор тут не працює більше 3 тижнів. Десь 3 тижні. Я не знаю точно, десь так. Тут багато аварій. Дуже небезпечний такий участок. Світлофор на вулиці Чорновола обслуговує приватна фірма. За словами виконуючого обов'язки її директора Олега Захаренка, підприємство сплачувало за електроенергію, яку споживає світлофор, і використали наданий для юридичної особи ліміт, за що й отримали штраф від обленерго. Тож припинили роботу світлофора. Під час зйомки Олег Захаренко телефоном повідомив, що сьогодні світлофор таки запрацює. Ми приїхали це перевірити. Ще о 1-й годині дня світлофор на вулиці Чорновола поблизу ветлікарні не працював. Та коли ми вдруге навідались на місце зйомки, а це 16:30, світлофор свою роботу відновив. Дарина Денисенко, Іван Мовчан. Новини Поділля Центр. Флешмоб до дня усиновлення відбудеться завтра у Хмельницькому. Про це повідомила начальник служби у справах дітей облдержадміністрації Ніна Магур. Флешмоб розпочнеться на Майдані Незалежності о 13-й годині. В кожній області він буде по-іншому, але основне, що має бути центральна площа будь-якого населеного пункту. Обов'язково мають приймати участь діти ті, які можуть бути усиновленими. Безпосередньо завтра будуть діти на площі у місті Кам'янці-Подільському, будуть діти у місті Шепетівці, а також будуть діти, і це найбільша кількість дітей, і всіх залучених і зацікавлених буде на площі в місті Хмельницькому. Хто буде приймати участь? Будуть приймати участь всі бажаючі, але учасниками безпосередніми будуть діти, які виховуються в будинках сімейного типу і прийомних сім'ях, будуть діти, які виховуються у дитячих закладах, а саме в дитячому будинку, будинку дитини, в школі-інтернаті. Від початку року в області всиновили 29 дітей. Більшість взяли на виховання громадяни України, 4 дітей всиновили іноземці. 21 справа знаходиться у суді на розгляді безпосередньо про усиновлення. В зв'язку з тим, що законодавство помінялось, і якщо раніше рішення суду про усиновлення вступало в силу 10 днів, то в цьому році ми чекаємо цілий місяць, і в нас є сьогодні вже 9 дітей, які вже є рішення суду, але вони чекають того дня, коли будуть безпосередньо, коли їх будуть забирати. Завтра подружжя художників з Івано-Франківська завершить роботу над муралом, який прикрасить стіну будинку на вулиці Подільській у Хмельницькому. Про це нам сьогодні сказав художник Юрій Підчук. Разом з дружиною він малює на стіні багатоповерхівки подолянку в національному строї. Жінка має 2 обличчя. За задумом живописців, це подолянка вдень та вночі. За словами Юрія Підчука, до муралу наразі залишилось додати кілька деталей. На цьому відео ви бачите, як художники створюють малюнок. Площа муралу 13 на 29 квадратних метрів. Як повідомив голова громадської організації «Територія» Андрій Зоїн, це перший концептуальний мурал у Хмельницькому. Стрічку Олега Сенцова «Гамер» завтра покажуть у Хмельницькому. Кінопоказ фільму відбудеться у рамках всеукраїнської акції на підтримку кінорежисера. Про це повідомив продюсер міжнародного кінофестивалю «Світло» Олександр Урбанський. Подивитися фільм можна буде у кінотеатрі «Планета» о 19-й годині. Вхід вільний. Олег Сенцов – це людина, яка от зараз на даний момент це в'язень Кремля, да, який, тобто він за свою громадянську, скажімо так, позицію, він зараз відбуває покарання у російської тюрмі. Ми навіть пересікалися на Майдані з ним, от, він там знімав теж фільм. От, але я не думав, що це настільки унікальна людина, яка дійсно, не будучи професійним режисером, вона знімає повнометражне кіно. Це фільм, який це про... дитину, скажімо так, підлітка, який захопився комп'ютерними іграми, і взагалі це стало як певною хворобою. І цей фільм в Європі отримав дуже багато премій, тому що в них там боротьба йде з комп'ютерною залежністю і з ігроманією. На громадське обговорення реконструкції парку імені Чекмана кличуть
«Хмельничан». Воно відбудеться 28 вересня о 18-й годині поблизу літнього кінотеатру, що розташований у парку. Про це повідомив начальник міського управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. Під час громадського обговорення львівська проєктувальна організація «Група 109» представить віртуальний тур парком імені Чекмана та результати досліджень, що проводилися тут влітку. Саме ця організація розроблятиме проєкт реконструкції парку. Він коштуватиме міському бюджету 400 тисяч гривень. Сказав Василь Новачок. Виставку заслуженого художника України Олександра Гуменчука покажуть у музеї на Проскурівській. Про це повідомила директорка обласного художнього музею Ольга Долінська. Побачити роботи митця можна буде з 30 вересня. Художник Олександр Гуменчук понад 30 років живе у Хмельницькому, працює в галузі дизайну, станкового та монументального живопису. З 2002 року член Національної спілки художників України. Більше 10 років викладав мистецькі дисципліни у Хмельницькому національному університеті. Друге місце у фіналі всеукраїнських дитячих спортивних ігор серед школярів «Старти надії» посіла команда Шепетівського НВК номер 3. Про це повідомив начальник обласного відділення Комітету з фізичного виховання та спорту Сергій Сніцер. Команду представляли 14 спортсменів, змагання відбувалися від понеділка і до сьогодні у місті Червоноград на Львівщині. Нагадаю, саме команда Шепетівського НВК номер 3 стала переможцем обласного етапу змагань і отримала право представляти область на всеукраїнських змаганнях. На цьому ми завершуємо інформаційний випуск. Залишайтесь з нами і хай вам щастить!